Доброго дня, я Володимир Сонюк для каналу Менавита Онлайн. Они устроили эту канитель, поэтому с меня взятки гладкие, как, наверное, и с остальных белорусов. Такими словами, керівник Білорусі Олександр Лукашенко пояснив своє звернення до Путіна з проханням посприяти відкриттю прямого авіарейсу з Мінська через Росію в окупований російськими військовими український півострів Крим. Формально мотиви у Олександра Григорійовича чисто хазяйські. Мовляв, у нас санаторій в Криму, нам треба туди добиратись, а ці зовсім нехороші українці взяли і повітряний простір закрили. Боже, невже Григорійович не розуміє, що польоти в Крим – це в даній ситуації для нього питання великої політики, а не лише як швидше добратися до свого санаторію на Кримському берегу, де і море чорне, і макарони з котлетою, компотом, і 15 грамами масла зі здобною булочкою, як в кращі радянські часи. Та ні, розуміє він чудово, що літати в Крим – це фактично признавати законність російської окупації. Ні одна країна в світі досі не літала і не признавала, в тому числі й Білорусь. Що ж змінилося? Тільки те, що закрили простір і Олександр Григорійович так образилися? Та ні, не тільки те. Головне, як на мене, полягає в тому, що тепер Лукашенку чхати на думку світової громадськості, заради якої він всі ці 7 років, попри шалений дружній напір путінської Росії, російської окупації півострова не визнавав. Білоруський диктатор, зустрівшись з Путіним після влаштованої Заходом обструкції в зв'язку з піратською посадкою європейського лайнера Ryanair, повністю здав йому зовнішню політику Росії. Білорусі, вибачте. Разом із державним суверенітетом. Тому немає сенсу йому більше думати про пристойності. Бо Рубікон перейдено, незалежності Білорусі більше немає. Він більше не президент і не диктатор уже, до речі. Він путінський губернатор. Або, як це називалось у стародавній Персидській імперії, сатрап. Хоча і все ще з деякими формальними цицьками типу президентський титул, резиденція в Палаці Незалежності Республіки Білорусь, можливо, ще якоїсь штучки типу нашої булави тощо. Для нас, українців, із цієї історії важлива одна мораль. Наш північний сусід перестав бути будь-яким бар'єром для сусіда північно-східного. Отже, до близько 2000 старого кордону із Росією у нас додається близько 1000, а точніше 1084 кілометри нового кордону із тою ж самою Росією, який до цього часу називався кордоном українсько-білоруським. І як швидко вздовж цих 1084 кілометрів стануть російські військові частини із завданням готувати наступ, залежатиме в основному від швидкості військової логістики. Дякую.